На ваш погляд, вы сегодня здоровы? Да. Все добре? Очень хорошо. Ніяких таких алергічних реакцій серйозних не було. Ми можемо перенести минулі дозі нормально? Так. Да. За власним бажанням централізовано зробити бустерне щеплення могли і працівники КП «Титан». Берегтися у такий спосіб від коронавірусу вирішила і пані Світлана. Жінка розповідає, що ніколи не хворіла на COVID-19. Нині робить щеплення вже втретє, бо ставиться відповідально до свого здоров'я. Просто-напросто так не вистачає часу піти в лікарню зробити, а тут зроблять у нас на офісі, чому б не зробити? Я обов'язково зроблю, тому що спілкуюся з народом. Я бывший медработник, поэтому отношусь к вакцинации очень положительно, понимаете, и я считаю, что это правильно всех вакцинировать. Нині у КП «Титан» працюють 163 робітники, і 77% з них вакциновані. Щепитись бустерною дозою вирішили інші комунальники підприємства. Ми виконували роз'яснювальну роботу серед наших працівників для необхідності щеплення як профілактичної дії. Люди самі йшли, самі вакцинувались, ніхто їх не заставляв це робити, це бажання кожного робітника. Щеплення робили вакцинами CoronaVac та Pfizer, тому працівники могли обирати. Медики зазначають, нині завдяки вакцинації ризик захворіти на COVID суттєво зменшився. Майже всі вакциновані, ось, і тому інфекція вже, ну, вона ще залишається, вона нікуди не дівається. Тому ми рекомендуємо все ж таки робити бустер, тому що він якось, ну, цей імунітет пролонгує, укріплює його, ось, і щоб набути цей дійсно великий захист від важких, від летальних форм, такий, як ото був у нас, для цього і розробили цю вакцину. Як запевняють на підприємстві, навіть під час пандемії ніхто з їхніх працівників не хворів на коронавірус. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.